Там же копеек по 40, наверное. Тут пиздец его. Ну, это так и живем. Черниговда руслар ағыр артиллерия атеш алтында қалмамақ үчін ярарлы техникаларны қойып қачыблар. Хәмін көрінтілер социал шәбәкелерді яйлып. Ходу виробникам металла в Украине може бути криза. Криза. Потому как у нас ЗСУ то учинило кризис перепроизводства металла и брухту. БМП не успели продать, появилась нова тема. Та ще не продали, ще ж БМП треба продати. Бля, ще БМП не продано, а вже є якась йобань, це, мабуть, МТЛБ, або якось так воно називається. Це теж із найсильної армії в мірі. Елітка. Просто елітна техніка. От, це, походу, у них антенна. Гуслянки. Так, що тут у них ще є? Може, яке добро? Мабуть, якийсь, блядь, снаряга елітна, бля. Йобці, це, блядь, це, сука, точно спецназори на такому їздять у них. Бля, ну вообще неубиваема техника, реально. Да, просто. Техника неубиваема. А что ж тут у них есть? Да. Продать, наверное, цельно ее не получится. Только, блин. Нет, только по запчастям. Только по запчастям. Только по запчастям, да. Ох ты, ёпты, ну что, ну две точки уже объехали, немає, никто не бере. На третью женем, да? Женем на третью точку. Женем на третью. Если на третью а не ну, висим... А ну позвони, почем, бля, принимает? Потому ну, что... Ты его знаешь, почем принимает, это я не знаю. Так, бля. Так, а что а там? Ёпты, глянь, бля, спаренный пулемет. Нихуя тебе, бля. Астуратно, бля, шмальне. Це якась, сука, зброя, хуйо, бля. Це, высоко... мабуть... Ні, це мабуть путінські ракети. Як вони називаються? Гіперзвукові ракети. Ні, це якийсь високоточний спарений пулемет. Нєтовське оружие. Да, це... аналогов яких немає у світі. Це, бля, з такого... Ох ти йо! Що там, комп'ютер якийсь є всередині? Може, хоч комп'ютер змонтируємо? Та ні, немає. Я думаю, може, магнітофон є. Та ні, ви все врете, не може бути. Як? А магнітоли нема? Ні, магнітоли теж нема. Це що картоплю не возять, чи що я не пойму? Да, ну так і живемо.